Серед можливих кандидатів на посаду прем'єра українці бачать Юрія Бойка – 13%, Юлію Тимошенко – 12% і 10% не проти, щоб залишився Володимир Гройсман. Про це свідчать результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» 12-20 червня. При цьому Гройсмана частіше хочуть бачити главою уряду на Галичині і в центрі, Бойка на сході і Донбасі, Тимошенко на заході, півночі, у центрі та у столиці, відзначають соціологи.